Індійські традиції охоче приживаються в Україні. Зокрема, жителям Дніпра до смаку щорічне свято Холі. На його батьківщині ним відзначають початок весни. Індійці обкидують одне одного кольоровим порошком і поливаються підфарбованою водою. У нашому місті вкотре відбувся колір-фест. Цього року у парку Глоби зібралося близько 1500 людей. Пофарбувалися разом з усіма і наша Марія Козлова. 19 липня парк Глоби став осередком кольорового божевілля. Школярі, студенти, молоді цілком дорослі та поважні. Всі стягнулися сюди на фестиваль «Колір», щоб обкидати один одного фарбою та створити у центрі міста щось подібне до традиційного індійського свята Холі. В Індії захід пов'язаний із приходом весни, а в Дніпрі люди не шукають особливого приводу для надзвичайних веселощів. Для містян це можливість вирватися з сірої маси і підзарядитись позитивом. Це взагалі дуже круто, що красками обкидуватися, тому що це дає людям стати веселіше, ярче. І всі виходять з сірої маси і стають яркими, як там знаменитості якісь. Це така пам'ять, яка не забудеться ніколи. І я зі своїми друзями, вона сказала, пішли на колорфест. Я така, що це? А ми будемо обкидуватися красками Холі. Я така, вау, пішли, звісно, я навіть не думала. Цьогоріч організатори вирішили не обмежуватися єдиною фарбою і влаштували кольоровий флешмоб, який рясно прикрасили виступами місцевих вокальних і танцювальних колективів. Тож парк Глоби на декілька годин перетворився у надзвичайну яскраву дискотеку. 8, 7, 6, 5, 4. Сипатися кольоровим порошком для індуїстів – релігійний обряд, для українців – просто розвага. Але й вона стає традиційною. З кожним роком у фестивалі шанувальників усе більше. Організатори зазначають, розслаблятися ніколи, далі краще. Ми ростемо, з кожним роком все круче і круче, людей все більше і більше, ви це бачите. Вийшло майже все на 90%, ми дуже задоволені. Я думаю, що ми ще поработаем над організацією насчет входу, виходу людей. І на следующий раз буде взагалі все в шоколаді. Вот, ми на следующий раз хочемо позвати, звісно, кого-то із известных певцов, исполнителей, для того, чтобы было интересно не только пообкидываться краской, но и, конечно же, послушать, посмотреть, что происходит. Марія Козлова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.